Слава Україні! З вами київська пліткарка. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на YouTube-канал. Правляча партія Грузії «Грузинська мрія» та рух «Силу народу» відкликають скандальний закон про іноагентів, який спровокував масові протести у Тбілісі та інших містах країни після того, як його було прийнято у першому читанні. Влада заявила, що машина брехні змогла подати законопроєкт у негативному світлі і вести в оману певну частину населення, пише «Ехо Кавказу». Там стверджується, що на законопроєкт було наклеєно нібито хибний ярлик російського закону, а його ухвалення у першому читанні було представлено в очах частини громадськості як відхід від європейського курсу. У мітингах «Грузинська мрія» звинуватила деякі радикальні сили, а поліцейських, які розганяли протестувальників водометами та застосували проти них світлошумові гранати та сльозогінний газ, назвали героями, які за найвищими стандартами відреагували на насильство. Зважаючи на все вищевикладене, ми, як влада, відповідальна перед кожним членом суспільства, ухвалили рішення, безумовно, без будь-яких обмовок, відкликати підтриманий нами законопроєкт, сказали в заяві. У «Грузинській мрії» додали, що розповідатимуть населенню про важливість цієї ініціативи після того, як спаде емоційний фон. Представництво ЄС у Грузії привітало рішення відкликати законопроєкт про іноземних агентів. «Ми закликаємо всіх політичних лідерів Грузії відновити проєвропейські реформи в інклюзивній і конструктивній манері відповідно до 12 пріоритетів для того, щоб Грузія отримала статус кандидата», йдеться у заяві. Незважаючи на заяву керівної партії, «Грузинська мрія» про відкликання з парламенту скандального законопроєкту про іноагентів, його опоненти мають намір знову зібратися на акцію протесту у центрі Тбілісі у четвер і мітингувати, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Про це заявив на брифінгу член партії «Гірчі більше свободи» Цотне Коберідзе, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на видання «Сова». За словами Коберідзе, мітинг розпочнеться о 19:00 на проспекті Руставелі. Демонстранти вимагають ясності від влади, як саме вона планує відкликати законопроєкт про агентів іноземного впливу, а також негайного звільнення всіх затриманих протестувальників. Сьогодні неодмінно буде акція. Є багато молодих людей, які не довіряють грузинській мрії і вважають, що гарантом зближення країни із Заходом є ми, заявив Коберідзе. За його словами, протести не припиняться, поки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. «Ми не віримо російській мрії», мається на увазі партія влади «Грузинська мрія», на слово, бо вони неодноразово кидали наше суспільство. Тому важливо робити щось, а не давати обіцянки. Це не можна вважати досягнутою перемогою, особливо на тлі того, коли десятки молодих людей заарештовані, а місце перебування багатьох невідоме. Усі вони мають бути звільнені. Наша протестна хвиля і боротьба не припиняться, доки не буде гарантована європейська перспектива Грузії, наводить Перший канал слова депутата опозиційного національного руху Іраклія Фавленішвілі. Що відомо про протести у Грузії? 7 березня грузинський парламент підтримав у першому читанні законопроєкт про іноагентів, який фактично є аналогом закону, раніше ухваленого в Російській Федерації. Закон, який підтримує правляча партія «Грузинська мрія», вимагає від будь-яких організацій, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, зареєструватися як іноземні агенти, інакше їм загрожують штрафи. Опоненти влади стверджують, що законопроєкт про іноагентів є підготовкою до виборів 2024 року у Грузії, щоб забезпечити режим. Тисячі мешканців Грузії вийшли на акцію протесту під будівлю парламенту, протестуючи проти такого рішення. Поліція застосувала сльозогінний газ та водомети для розгону демонстрантів. Пізніше протестувальники почали штурмувати будівлю парламенту. Силовики відігнали їх. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі підтримала протестувальників проти законопроєкту про іноагентів. За підсумками першого дня протестів у Тбілісі, поліція затримала 66 осіб. Було відкрито декілька кримінальних справ. 8 березня протести відновилися. На вулиці Тбілісі та інших великих міст вийшли тисячі людей. На проспекті Руставелі у центрі грузинської столиці мітингувальники розпочали облогу парламенту. Учасники акції протесту також почали зводити барикади. Поліція розганяла людей водометами та застосувала сльозогінний газ. Мітингувальники підпалювали авто правоохоронців та кидали в них каміння. Після розгонів вони поверталися знову відстоювати свою позицію. Серед їхніх
вимог були відкликання закону про іноагентів та звільнення усіх затриманих. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте україномовний YouTube.